Вітаю вас на каналі Шпаргалка Інформатика. Сьогодні ми з вами продовжуємо тему Scratch і побудуємо ось таку симуляцію, де наші жучки будуть бігати по лінії, яку ми їм намалюємо. Причому цю лінію ви можете редагувати, змінювати, відповідно ускладнюючи задачу цим симпатичним камахам. Але для початку детально розберемо групу блоків сенсори. Розглянемо, які там команди є і що вони означають. Запустимо наш Scratch і почнемо роздивлятись групу датчики та сенсори по порядку. Я зразу візьму сюди декілька блоків, щоб до них не повертатись. Перші три блоки – це логічні сенсори, які дають відповідь так або ні на запитання. Чи торкається спрайт вказівника миші або межі. Це можна використовувати, наприклад, коли нам треба не просто відштовхуватись, такий блок ми вже бачили у блоках керування рухом, а щось робити. Наприклад, якщо котик доходить межі, він повинен щезнути. Давайте протестуємо цей блок, наприклад, за допомогою безкінечного циклу. Сюди я вкладу умову «якщо то», сюди вкладу перевірку «торкається межі». А на початку я буду робити рух 10 кроків. Тобто 10 кроків пройшов, якщо торкається межі, то спрайт я зроблю невидимим. Іду у вигляд і обираю блок сховати. Тобто в цьому простому циклі ми тестуємо, як працює сенсор торкається межі, запускаємо, дійшов, щез. Розібрали. Наступна логічна умова або сенсор торкається кольору, повертає відповідь так, якщо наш герой торкнеться того кольору, який ми йому вкажемо. Наприклад, я зараз, по-перше, я його поверну і витягну за хвоста на наш екран. По-друге, піду в сцену, тло і, наприклад, ось таким кольором проведу лінію. Знову ж таки візьму безкінечний цикл завжди. Знову візьму перевірку умови просту. Знову візьму 10 кроків, можна було той блок не викидати. І підставлю торкається кольору. Якщо торкається кольору, ми скажемо няв і зупинимо все. Клацаю по блоку, він побіг, пробіг і вперся в край. Чому пробіг? Тому що ми не налаштували колір, до якого він повинен торкатися. Для того, щоб точно його визначити, скористаюсь пипеткою. Ось у мене колір визначився. І тепер, коли я запущу цей блок, він дійшов, хотів сказати няв, але зразу виконався скрипт зупинити все. Ну, давайте поки це зупинити викинемо і ще раз пройдемо. Він нявкав дуже багато, тому що в момент, коли він йшов по лінії, у нас спрацьовував оцей сенсор, давав відповідь так, а потім він перейшов лінію, заспокоївся, перестав нявчати і вперся в край. З цим блоком зрозуміло. Сенсор колір торкається до кольору, ми розберемо, коли будемо робити проєкт про жучка. Там більш детально все це буде, тому зараз я його пропускаю. Прибираю те, що ми вже розглянули. Датчик відстані до вказівника. Це, по суті, числовий вираз, який містить число від спрайту до вказівника миші. Тобто, якщо я підсуну його ближче, число зміниться. Таким чином можна взаємодіяти якось зі спрайтом, як це вже інша справа. Запитання і відповідь. Що значать ці два блоки? По-перше, відповідь у даному випадку – це змінна, про які ми будемо розмовляти на наступних уроках більш детально. Але якщо коротко, то це блок, який буде містити те, що ми відповімо на оце запитання. Блок працює наступним чином. Коли він запускається, у нас тут виводиться віконце, куди ми пишемо свою відповідь. Наприклад, я напишу своє ім'я, натисну Enter. І у змінну відповідь у нас поміщується те, що я відповів. Це ми розглянемо також більш детально на наступних уроках. Тобто за допомогою цього блоку і цієї змінної можна робити якісь діалогові фрагменти програми, отримувати нашу відповідь і потім цю відповідь використовувати як дані для продовження виконання програми.
Візьмемо ще декілька блоків. Наступний блок клавішу обираємо яку натиснуто. Тобто цей блок визначає, чи натиснута зараз конкретна клавіша. Подібне ми бачили у групі події, коли ми можемо запускати певний блок коду, коли натиснута якась клавіша, але там ці клавіші спрацьовували, скажімо так, не зовсім коректно, якщо потрібно відпрацьовувати багато натискань. Хто робив, той знає, що якщо ми програмуємо на події, коли натиснута клавіша рух, то коли ми натискаємо клавішу, спрайт зміщується, потім чекає, а вже потім починає рухатись. Тому що це йде щитування клавіш на клавіатурі, і допоки не включиться автоповтор, котик чекає оті півсекунди. Якщо ж ми використаємо оцей блок, визначення, яку клавішу натиснуто, то ми зможемо керувати котом так, як нам заманеться. Знову ж таки, коротенький приклад. Завжди беру два блоки, якщо то налаштовую сенсор так, щоб він спрацьовував, коли натиснута стрілка праворуч, і ще один сенсор, коли натиснута стрілка ліворуч. Сюди я, звісно, праворуч переміщуюсь на 10 кроків, а ліворуч буду переміщуватись на мінус 10 кроків. Запускаю, цикл виконується, жодної події не відбувається, сенсор нічого не відчуває. Я натискаю кнопку стрілка праворуч, стрілка ліворуч, і він плавно відпрацьовує ці ситуації. Натиснув дві стрілки одночасно, котик стоїть. Тут ще можна попрацювати з образом, тобто от якщо ми видалимо цей образ, а створимо образ, який у нас віддзеркалений, тобто отак у зворотному напрямку. Тут ми змінюємо образ на костюм 1, а тут відповідно змінюємо образ, коли натискаємо стрілку ліворуч, на костюм 2. І тоді наш котик веде себе адекватно і не ходить хвостом вперед, а повертається тоді, коли нам потрібно. Тобто оце для цього можна використовувати оці сенсори. Йдемо далі у датчики. Мишку натиснуто. Ну, тут все логічно. Наприклад, можна повісити на цю команду, коли я натискаю на спрайт, він або видає звук, або щезає, або, наприклад, з'являється. Тобто тут я навіть пояснювати не буду, тут все зрозуміло. А причому є ще у нас тут дві змінні, знову ж таки кажу, що зі змінними ми будемо розбиратись потім, які тримають у собі координати мишки. Мінус 240, мінус 180, тобто це нам каже про те, що мишка у нас зараз за межами робочого поля. Викидаємо це все. Перетягування дозволено, перетягування не дозволено. Це блок, який забороняє, коли виконується, нам переміщення оцього спрайту. Ну, його треба запустити у програмі, тоді він буде працювати. Далі значення гучності, змінна гучності і зміна таймера. Гучність у нас показує те, що чує наш мікрофон. Тобто це сенсор, я от зараз говорю гучніше, і воно змінює свої значення. А таймер, відповідно, показує час, який пройшов з певного моменту. Ці змінні ми теж колись використаємо, коли будемо робити якісь проекти. Перезапустити таймер – це команда, яка обнулить таймер, тобто, наприклад, за допомогою оцього блоку і змінної таймер ми зможемо, от я його натиснув, вже час в секундах від скидання таймеру він показує. Тобто це можна, наприклад, використовувати в іграх, коли ми хочемо обмежити гравця в часі чи просто показати йому інформацію, скільки хвилин або секунд він провів у грі. Цей оператор нам повертає деякі значення, що характеризують сцену або тло, тобто, наприклад, назву, або гучність на тлі, яка встановлена, або ще якісь мої змінні, яка дорівнює зараз 0. Тобто значення цієї змінної з відповідними налаштуваннями можна використовувати, наприклад, коли у нас багато сцен і нас цікавить запитання, де я, щоб визначити якусь лінію поведінки, яка прив'язана до конкретної сцени. Далі ще одна змінна сьогодні, рік
І відповідно також місяць сьогоднішній, дату сьогоднішню, день тижня, повертає, тобто число, місяць 3, день тижня 1, хоча зараз неділя у нас 7, а у американців він 1. Ну і таке інше. Тобто теж можна використовувати для визначення, наприклад, того, яку сцену виставляти в залежності від поточного часу. Ще у нас є змінна «пройшло днів після 2000 року», ось таке значення. Де можна використати, як придумаю, скажу. І ще у нас є одна змінна користувач, яка містить пусте поле, і вона має сенс лише тоді, коли ми працюємо в онлайн-середовищі, там вона буде містити наш логін, з яким ми заходимо у Scratch. Сподіваюсь, що по сенсорам кількість питань, яка у вас до цього часу була, трішечки зменшилась, хоча роботу кожного блоку з цього набору треба перевірити на практиці, тільки тоді можна сказати, що ви знаєте, що він робить. Тому зараз я спробую так запрограмувати нашого героя, якого я беру, щоб він у мене бігав по намальованій лінії. Спочатку приберу котика, піду у мій фон, витру це все неподобство, що в мене тут вийшло, і намалюю векторне коло. Причому малювати буду я його чорним кольором, і нам легко буде його ідентифікувати. Обираю коло, відповідно, мені заливка кола не потрібна. Я поставлю білу заливку. Ось у мене є таке коло, я можу його переміщувати, можу потім змінити його форму, тому що воно векторне і я зможу гнути його як захочу. Але для початку мені цього досить, і я ще трішечки зміню товщину цього кола, наприклад, поставлю 7. Далі оберу нашого героя, який буде у нас під дослідним звірятком. Десь тут я бачив чудову камаху. Ось наш жучок. І ми скажемо йому, щоб він у нас ганяв по цій намальованій лінії. По-перше, зменшимо його вдвічі, тому що більш так адекватно себе вів. А для того, щоб він у нас бачив цю лінію, нам треба його трішечки відредагувати, а також використати при розробці програми оцей наш сенсор. Йдемо в режим редагування жучка і додамо йому у образ 2 кольорові кульки, які розташовані на кінцях оцих вусиків. Беру кісточку, беру якийсь колір, ну, наприклад, яскраво червоний ось такий. Збільшу кісточку, щоб вона якраз лягла ось сюди, на кончик вуса. І візьму якийсь другий колір, наприклад, ось такий синій. Поставлю його на інший вус. Це будуть наші датчики, які будуть визначати, з якого боку він торкнувся нашої лінії вусами. Візьмемо подію прапорець, яка буде запускати біганину. Далі візьмемо цикл завжди, повторювати завжди. І відповідно нам потрібно рухатись. Хай він буде рухатись десь 5 кроків. Запускаємо, жучок біжить, нічого не відбувається. Так і повинно бути. А тепер додамо умову, якщо зразу візьмемо 2 умови, щоб потім сюди не повертатись. І налаштуємо оцей блок. Нас цікавить от момент, коли жучок біжить прямо і торкається своїм червоним вусом чорної лінії. От в цей момент нам треба повернути жучка проти часової стрілки для того, щоб він не з'їхав з лінії, а пішов по ній. Давайте це діло пропишемо. Значить, у нас тут колір на жучку. Дивимося, ось його сенсор. Торкається чорного кольору кола. Обираємо звідси, тому що це більш точно, ніж ми будемо вгадувати повзунками. Причому треба ще слідкувати, що тут, бачите, от як коли я рухаю піпетку по самій межі, у нас колір відрізняється від того, який по центру. Якщо обрати з межі, будуть неточності, хоча вони і так будуть. І от в цей момент я йду в рух, і нам потрібно повернутися проти часової стрілки, ну, наприклад, на 5 градусів. Запустимо нашого жука, він
повернувся і побіг по лінії. Причому робить це досить так вправно і не намагається від нас втекти. Зупиняємо, йдемо у редагування тла нашого і трішечки ускладнюємо йому життя. Робимо отак, робимо якось отак. Але стараємось не допускати таких різких переходів. Ну, тут у мене вже щось різке. Ну і от щось таке. Ставимо жучка на лінію, запускаємо, він нормально біжить і побіг собі далі. Тому що тут, як то кажуть, не впорався з керуванням. Якщо я поставлю його бігти у зворотний бік, він і побіг собі. Повернемо нашого героя в центр. Чому він побіг далі і не зупинився? Тому що ми ще не налаштували датчик. І коли він ним торкається чорної лінії, він повинен повернути по годинниковій стрільці. Йдемо у код, дублюємо оцей сенсор, ставимо сюди, щоб двічі не налаштовувати. Ну куди ти? І замінюємо код сенсору на, відповідно, оцей синій. Взяли синій колір. Цей не змінюємо, тому що він такий же у лінії. А сюди обираємо поворот по часовій стрільці. Теж ставимо на 5 градусів. Можна, звісно, було б і проти, на мінус 5, але навіщо себе заплутувати? Ставлю жучка на лінію, і він собі побіг. І побіг він собі чомусь не зреагував на нашу команду. Чому не зреагував? Давайте розберемось. Можливо, я погано піймав колір. Спробую ще раз. Точно. Перший раз я неправильно підібрав йому колір. Як я й казав, з різких поворотів він буде у нас злітати. Хоча, якщо ми зменшимо його крок, отут, наприклад, до 3, ми зменшимо шанси вилетіти за межі нашого треку. От можна вже насолоджуватись тим, як він у нас ганяє по нашій такій трасі. Щоб зробити нашу симуляцію більш цікавішою, можна ще додати жучку команду, якщо торкається краю, то відбитись, яку ми поставимо, наприклад, отут. Для чого? Для того, щоб злетівши з траси жучки не вилітали у нас за межі екрану, а повертались і намагались продовжити гонку. А тепер надублюємо декілька таких жучків, поставимо їх у різні місця траси і подивимося, що з цього вийде. Звісно, трасу можна ускладнювати. От вилетів один, вернувся, ще один вилетів. Ще один вилетів. Вони тут заважають один одному, тому що їх контури теж намальовані чорним кольором. І оті сенсори на вусах теж реагують на дотик до нього. Ось вони заспокоїлись і спокійно ганяють собі по лінії, яку ми намалювали. Причому цю лінію ви можете змінювати, як вам заманеться, а також трішечки змінити алгоритм, наприклад, відходити назад, коли він торкається перепони, ну і таке інше. Сподіваюсь, сьогоднішній урок був для вас корисним. А щоб не пропустити наступні, підпишіться на канал. А зараз будемо завершувати. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі на каналі Шпаргалка Інформатика.